У Донецьку відбірковий кастинг шоу «Україна сльозам не вірить» виявився найчисельнішим за кількістю охочих стати зірками кіно. Саме в Донецьку виявилася найбільша кількість талантів самоучок. Зокрема, дід Іван, який приїхав на кастинг зі своїм баяном. Я граю 60 років. Мені було 12 років, я вже грав на свадьбі. Дівчата і хлопці мене ждали з роботи, коли повернуся додому в суботу. А деякі донеччани, які виявилися найбільш винахідливими, ще й примудрилися підзаробити під час кастингу. Кожен прагнув виділитися з натовпу як міг. І кожен сподівався, що саме йому посміхнеться доля, і він зможе справити враження на суддів і отримати омріяне місце в проєкті «Україна сльозам не вірить». Меня зовут Борисенко Андрей, я из Донецка. По совместительству являюсь внуком Штирлица. И когда-то дедушка мне пел такие задушевные песни. Я прошу, хоть ненадолго, боль моя, ты покинь меня. Облаком, сизым облаком, ты полети к родному дому. Отсюда к родному дому. Усім відомо, що Донецьк – це край, який славиться своїми шахтарями. Та не всі знають, які таланти ці відважні люди закопують у землю. Я займаю должность машиніст підйому. Тобто я сиджу на, ну, скажімо, такій же камері, а на канаті опускаю людей і піднімаю в вагонетках, тільки людських вагонетках. Андрій Борисенко своєю професією нікого не дивує. А у світ хобі шахтаря більшість оточуючих в шоці. По вихідним я іноді підробляю, коли мене приглашають. Я учасник еротичного шоу. На кастингу до шоу «Україна сльозам не вірить» Андрій впевнений у своїх силах. Адже його виступи – це завжди фурор. Люди любят, когда с ними общаются, когда им приносят радость. Дальше, дальше. Не останавливаемся. Не останавливаемся. Ну, в общем, и дальше вот это. Нравится вам, мужчина? Это сильно. Это сильно, это ход, да. Кто-то завидует, а кто-то, злобно ухмыляясь, все равно завидует. Не знать вам лучших пиршеств никогда, друзья, обжорства. Пар и кипяток — вот сущность ваша. Нате, получайте последнее, что у Тимона есть. Он долго мишурой своей любви вас украшал, но эти украшения теперь смывает он и вам в лицо вонючую бросает вашу подлость. Ну, конечно, нельзя себя хвалить, да, наверное. Сказать обалденно там, или как это, очуметь. Вот примерно так и реагирует. I think I did it again. I made you believe. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. Хоча Андрій був еротично серйозно налаштований, журі більше сміялось, аніж збуджувалось. Оскільки стриптизер з видатним прізвищем Борисенко бачив себе в ролі романтичного та розкутого Ромео, а не посміховиська, кастинг обіцяв стати для нього розчаруванням. Я думаю, що... Нравится вам это или не нравится, дорогой, уважаемый Константин? Так. А придется приглашать этого инженера на второй тур. Спасибо, хорошо. Всего хорошего.
Может быть, понравилась моя форма. А может быть, как раз наоборот, понравился я без формы.